центрі Сум для містян презентували програму стрімкого розвитку України. Її розробили представники партії «Основа». Осередок цієї політичної сили на Сумщині з'явився нещодавно та вже впевнено крокує до поліпшення країни за різними напрямками. Голова політичної партії представляє 10 кроків подолання кризи та безробіття в Україні. Ми починаємо знайомити наших громадян з нашої партії, з нашими планами, ті 10 шагів, які необхідно зробити, щоб наша країна заробляла. Это рабочие места, как я уже говорил ранее, это снижение налоговой нагрузки, привлечение инвестиций, отказ от кредитов МВФ. Мы даем информацию людям именно непосредственно о тех шагах, которые необходимо сделать, чтобы наша страна заработала. Значна кількість українців не має змоги придбати власне помешкання чи відкрити власний бізнес через високий відсоток податків. За програмою стрімкого розвитку партії «Основа» це стане доступнішим за допомогою кредитів на житло чи бізнес. Одним з кроків піднесення економіки країни є повернення державних замовлень на вітчизняні заводи. Чому ви вирішили взяти участь у цій акції? На самом деле, просто у нас же страна демократическая, а как-то происходит все совсем не в демократическом духе. Мы выбираем людей, которые будут как-то заниматься нашей страной, да, а в итоге происходит все наоборот, все разворовывают, дороги у нас ужасные. Представники партії «Основа» наголошують на збільшенні робочих місць, аби молодь не виїжджала за кордон. Сумчани, що долучилися до акції, також хочуть, аби країна розвивалася. Я думаю, что страна должна быть парламентско-президентской, потому что только народ выбирает парламент. И думаю, это очень правильно. Думаю, так не будут править олигархи, а будет править как бы народ. Ну, я просто очень хочется верить в хорошее. Представники партії «Основа» планують ознайомитися з проблемами людей з різних регіонів області, аби відбудувати Україну.